На календарі 6 березня, неділя. Сонце зійшло о 6:21, захід о 17:45. Місяць у Водолії, йде 27-ма місячна доба. За народним календарем 6 березня Тимофій Весновій. На Тимофія Весновія тепло біля дверей. На Тимофія Весновія весна гріє. Якщо перший грім гряне при північному вітрі, це до холодної весни. При східному – до сухої і теплої, при південному – до теплої. Починається сокорух у кленах і березах. У старовину на Русі говорили – дожити до весновія, а там зима не страшна. А ось якою буде погода сьогодні, 6 березня. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 6 березня 2016 року у Миколаєві та області вранці ясна сонячна погода. Вдень – мінлива хмарність з прояснення, без опадів. Вітер південно-східний – 2,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 757 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря – 61%. В Миколаєві нічна температура – 6 градусів тепла, а вдень – 12 градусів із позначкою «плюс». На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 3, плюс 6, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 8-13 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Хай вам щастить!